співпрацювання рятувальниками, дій на випадок пожежі та презентація телевізійного проєкту про дітей з інвалідністю. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві на території однієї з судноплавно-стивідорних компаній, Дунайська судноплавно-стивідорна компанія, рятувальники та адміністрація об'єкту відпрацювали дії на випадок пожежі. За легендою, внаслідок виходу з ладу підшипнику на валу стрічкового транспортера закритої галереї на висоті 45 метрів над зерносховищем виникла пожежа та обрив стрічки транспортеру. Після спрацювання сигналізації до місця направлено двох працівників. Після відкривання технічного люку стався вибух з подальшим розповсюдженням полум'я. На місце події направили пожежно-рятувальні підрозділи Заводського, Центрального, Інгульського районів міста. На момент прибуття першого розрахунку загальна площа пожежі склала 50 квадратних метрів та існувала загроза розповсюдження вогню по транспортерам та в зерносховищі. Співробітники аварійно-рятувального загону за допомогою альпіністського спорядження спустили непритомних постраждалих та передали медикам. В цей же час черговими караулами прокладено магістральні лінії, подано стволи на гасіння умовної пожежі та захист транспортерної стрічки. Сьогодні у нас проводилося тактико-спеціальні навчання на базі Донецької судоходно-стервідерної компанії по гасінню умовної пожежі на елеваторній установці. Згідно тактичного задуму виникла пожежа на транспортерній стрічці на висоті біля 45 метрів. Внаслідок загорання виник вибух, там було два постраждалих. До навчань залучалися 9 одиниць техніки Головного управління ДСС України в Миколаївській області. Оцінка навчань добра. У Миколаївській центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували телевізійний проєкт про дітей з інвалідністю. Подробиці дізнавались Володимир Степанов та Юлія Кускова. Даніель разом із мамою вперше за довгий час завітав у гості до свого психолога. З Іриною Куліш він займався протягом 12 років. Вона досі добре пам'ятає їхню першу зустріч. У 18-річного Даніеля Пустовойта аутизм і ДЦП. Він навчається за індивідуальною програмою, займається із психологом та любить музику. Хлопець став одним із учасників телевізійного проєкту «Особливі діти. Право на повноцінне життя» разом із своєю матір'ю Ясміною Слободянюк. Розповідають про те, як відбувалися зйомки. Ми показували, розповідали про своє життя, про специфіку вже не тільки моєї роботи, а й Даніеля роботи, оскільки це його майбутнє теж. І знімали урок гітари. Ясміна Слободянюк говорить, відгукнулися на пропозицію взяти участь у зйомках без роздумів. Ми такі речі завжди сприймаємо з ентузіазмом, тому що Даніелю 18 років. Це дуже критичний поріг. Йому потрібно виходити у люди, виходити до суспільства. І для того, щоб суспільство і люди сприймали. Люди, як мінімум, повинні про нас знати. І знати про ці особливості. Якщо ми будемо про це мовчати, ніхто не зрозуміє цього, звісно. Ініціатива має виходити від нас, я вважаю. Телевізійний проєкт – результат співпраці громадської організації «Діалог» та журналіста Антона Топчія, який став керівником творчої групи з 6 людей. Було створено 3 15-хвилинні фільми – 2 про дітей з аутизмом і 1 про дітей з ДЦП. Тема абсолютно нова для мене, тому я вирішив приїхати заздалегідь, за місяць до початку зйомок, зустрітися з тими людьми, які можуть стати нашими героями, дізнатися їхні історії, особисто поспілкуватися, ну і взагалі от побачити, наприклад, дітей з аутизмом. Я ніколи до цього їх не зустрічав в своєму житті. Все так відбулося, мені дуже сподобалися ці люди, я вже намітив собі план зйомок, зібрав знімальну групу, власне, творчу групу, і після цього вже приїхав в березні місяці. Ми здійснили ці зйомки. Вони тривали протягом 5 днів, але це були дуже насичені 5 днів. Було відзнято 7 годин інтерв'ю, 11 годин взагалі телевізійного матеріалу. І це пов'язано з тим, що тема доволі складна. І для того, щоб розговорити людей, для того, щоб отримати від них відверті відповіді і емоційні відповіді, знадобилося саме стільки часу.
Яніна Ковальчук, директорка громадської організації «Діалог», розповідає, як шукали майбутніх героїв телепроекту. Для того, щоб цей фільм у нас вийшов, нам необхідно було познайомитися з батьками. З ними не можна, скажімо, на вулиці познайомитись. Це тільки відбувалось під час наших знайомств на тренінгах і під час підготовки документальної вистави, яка називається «Вернісаж почуттів». Ми дивились, ми радились, ми розмовляли з людьми. Хто готовий на зйомки, хто готовий брати участь у виставі. І ось таким чином ми відібрали кілька людей, котрі погодились взяти участь у цьому документальному проєкті. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Ще півгодини в ефірі телеканалу «Миколаїв» триватиме ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїм колегам. Аж наступний випуск новин дивіться о 13:30. Побачимось.